статус Сина Божого. Він зобов'язує виношувати ідею і говорити про Царство Боже, як на небі, так і на землі. Статус Сина Божого зобов'язує нести істину, що Христос створив єдину церкву Божу, куплену Його кров'ю. Ми повинні виношувати ідею і проповідувати, що ми куплені кров'ю Ісуса Христа, і сьогодні заступником є Ісус Христос, який заступається, коли ми навіть согрішимо, чи навіть за грішних, за весь світ заступається своєю кров'ю перед Богом, щоб той не вилив чаші гніву. Ми маємо виношувати цю істину, що Ісус Христос є фундаментом церкви, фундаментом церкви, її первосвященником. І він є наріжним каменем, який скріплює всю церкву, щоб вона була єдиною в любові. Якщо він не скріплює, любові не буде. А вас скріплюють католицькі. Знаєте, я купував сам, приходив до мене з церкви Юра, каже, купи дві цегли по 1000 гривень. Хто її з'єднав, ту церкву? Отой священник, який живе перекрученою Євангелією і проповідує таку, я купив. Але я вірю, що Бог є молот, який навіть розбиває твердині скелі, Господи Боже мій. Так. Так, Ісус Христос є наріжним каменем. Це є любов, яка з'єднує нас в братерській любові. І Дух Святий, який зрощує, навчає, зрощує церкву, який заступається, який є помічником церкви. І кожного з нас, хто має його в собі, він зрощує наречену для Господа, для Ісуса Христа, про що написано. Тому я живу новою заповіддю Ісуса. Я живу вірою. Це закон віри, який даний мені. Це статус Сина Божого. Жити вірою, робити як Христос. Я живу цим законом віри. І ця віра направлена в Євангелію. Я під благодаттю, не під законом. Бо хто під законом, чуєте? Законом у тих 10 заповідей, та їх є багато більше. Хто під законом, той під прокляттям. Статус сина зобов'язує берегти все, що сказав Христос. Відстоювати все, що сказав Христос. Це дуже важливо.